Перед нами оперативно-розвідувальний наземний дрон, який керується дистанційно, може виконувати задачі спостереження, підвозу якихось вантажів незначних та інших оперативних завдань. Може, окрім вантажів, також і людей так перевозити? Так. Людина цілком може сісти і під'їхати на ній. Саме цей дрон, він розрахований до 400 кг навантаження. У нас є ще один більший, він вже вантажно-евакуаційні функції виконує, він може перевозити до 800 кг ваги. Дрон складається з зламної рами. Це дві частини. Цільна зварна рама йде. На кожній половинці у нас є привід. Було шасі, якісь випробування зробили. Люди, тому що на проводах треба допустити. Ці частини є однаковими. Що в цієї є свій привід. Вони з'єднані між собою шарніром, який допомагає нам повертати, подолати нерівності ландшафту. Єдине, чим відрізняється головна частина, це наявність вісі, на яку можна встановлювати поворотний механізм, який дає нам змогу обертати камерою, баштою, для того, щоб виконувати різні завдання. Задня частина у нас є як тяговою, так вільне місце під нею займається батареями. Якщо їх заряджати паралельно, то близько 8-4 годин дає змогу повного заряду. Також, якщо буде велика необхідність, ці елементи можна замінити легко і продовжити роботу. Ми йдемо по принципу модульності. Будь-який елемент, його можна витягнути, на його місце поставити інший в разі пошкодження чи виходу з ладу та поїхати далі. Це буде займати близько 1 години. Ми розраховуємо на бездоріжжя. Це польова місцевість. Він повнопривідний, тобто за счет перелому рами він зможе себе виштовхувати та витягувати з болота. Ми орієнтуємось на відстань 4-5 кілометрів. Пульт буде в себе включати робоче місце оператора. Він буде знаходитися або в машині, або на вулиці в укритті і зможе дистанційно виконувати задачі на цьому дроні. З такого плану він змогою піднімати башту свою. То він в базі передбачає наявність камери нічного бачення та можливість встановлення додаткового обладнання. На передню вісь у нас встановлюється башня, яка дає змогу нам встановлювати на неї обладнання, повертати їм, керувати. Також є механізм підйому башти. Це підсвітка, вона більш потрібна для транспортування його до виходу на місцевість. Далі у оператора буде можливість спостерігати та керувати за допомогою інфрачервоної камери або модулю нічного бачення для того, щоб не видавати себе. С
це буде ось, називається Линевець. Ну, замість третього моста буде. У нас просто буде два ведучих і один третій запасний, ну, для загальної тяги буде. Ну, ваги. Ось до цього, буде вона наварюватися. Сюди. Сюди буде наварюватися, сюди буде стріляти. З двох боків? Так, так. Їх дві деталі таких. Ось ця секція складається з чотирьох труб. І оцей передок, як ми називаємо, виготовлений був по чертежах. Ми бачимо заготовки рами з двох машин. Якщо казати про цю конкретно, він має башту, яка дає змогу встановити на неї маніпулятор або інше обладнання, яке військові захочуть встановити. Він також, башта має змогу обертання на 360 градусів, а кран підйому вантажу і погрузки його в площадку. Ми маємо один механізм, який виламує всю башню. Він дуже потужний, він дає змогу вивернути наземний дрон. Якщо він десь застряг, він має багато запчастин, там нічому ламатися. Ці дрони також обладнані електродвигунами, контролерами, модулями дистанційного керування. Повноцінно зможе працювати також на дистанції до 4 кілометрів. Ми розраховуємо на середню тривалість 2 годин роботи. Ми встановлюємо сюди більш потужні мости, більш потужні двигуни, які дають нам змогу перевозити більші вантажі. Це промислові мости з двигунами, які розраховані на велику потужність. Якщо той ставиться задачі просто пересування якогось незначного перевезення вантажу розвідувальних цілей, то цей вже має тягнути на собі вантаж та виконувати певні операції. Погрузки, розгрузки, евакуації. Тобто у цього вже більше задач. Основною ідеєю є допомогти військовим виконувати завдання без наражання на небезпеку особового складу. Дасть змогу трошки розгрузити особовий склад, не займати руки ящиками, тримати в руках зброю та дивитися по сторонам. Це основна ідея. По розвідувально-спостережним функціям також це є дуже ризиковані операції, дуже небезпечні для життя наших військовослужбовців. І такий дрон дасть змогу нашим військовим бачити трохи далі. Ми проводимо наші випробування, доводимо конструкцію дрону, механізми для того, щоб вони були більш надійні. Та будемо передавати дрони для випробування їх вже в бойових умовах